Кіровоградська обласна лікарня – найбільший заклад Кіровоградщини. Опікове відділення, торакальне, нейрохірургічне, судинне, травматологічне та інші приймають пацієнтів зі всієї області, а також ВПО. Складно працювати, тому що дуже багато пацієнтів, пацієнти складні, пацієнти потребують і реанімаційних міроприємств, і поступають і тяжкі військова травма до нас поступає, тому роботи дуже багато. Генеральна директорка закладу Лариса Андрєєва розповідає, зима їх не лякає, бо всі служби підготували необхідне обладнання, яке працює автономно. Що стосується зими, підготовки до зими, то ми, на щастя, готові. Ми відпрацювали всі питання, які пов'язані, не дай Бог, там не буде електроенергії чи тепла. У нас є своя скважина, в якій ми отримуємо воду, у нас є всі дозвільні документи, у нас є генератори, які забезпечують на сьогоднішній день, не дай Бог, якихось блекаута там, або ще якихось інших речей, то на сьогоднішній день всі служби, які потребують живлення 24/7 і електроенергії, води, і роботи обладнання, на сьогоднішній день підключені до альтернативного живлення. У закладі нещодавно зробили реконструкцію приміщення, де будуть оброблятися та зберігатись небезпечні матеріали. Рішенням сесії обласної ради лікарні виділили кошти для підготовки відповідної локації. Для того, щоб ми це не порушували, ці правила, ми і були виділені кошти для того, щоб ми зробили реконструкцію цього приміщення і там уже проводили обеззараження цього, ну, цих всіх і обладнання, і матеріалів. 2,5 мільйони нам було виділено, ми їх освоїли. На сьогоднішній день практично проведені всі роботи технічні. Обласна військова адміністрація з обласною радою, з керівництвом працюють в унісон. Тому нам не так складно з ними погоджувати всі питання і просити деякої допомоги. Я являюсь депутатом обласної ради і мені приємно, що мене чує і голова обласної адміністрації, це і голова обласної ради, не тому, що це мені щось особисто потрібно, а це потрібно нашим громадянам області і нашим військовим. З черговим моніторинговим візитом до обласної лікарні завітав голова обласної ради Юрій Дрозд. Разом із колективом закладу обговорили питання, що на часі підготовка до зими, стадію ремонту приміщень та придбання нового сучасного обладнання. Сьогодні я побував у цьому закладі, поспілкувався з керівником закладу, з Андрієвою Ларисою Миколаївною, яка являється і головою комісії охорони здоров'я обласної ради. Подивилися, поспілкувалися із заступниками профільними по направленню і по підготовці до зими, і по опаленню. Надкладка «Стерна лікарня», яка підпорядкована обласній раді. За цей рік обласна рада на сесіях, на бюджетних комісіях ми виділили на закупку товарів, на ремонти більше 26 мільйонів. Також лікарі показали локації, які конче потребують капітального ремонту з подальшим розміщенням там реанімації, а саме для пацієнтів, які мають гнійні патології. Це люди після операцій, після оперативних втручань, які повинні там 6-8 чи сутки знаходитись в реанімації, аби ця людина змогла вже потім після реанімації піднятися в інше відділення. На жаль, у нас немає такої реанімації окремої, де б знаходилися пацієнти з такою гнійною патологією.